Ну і просто зараз абсолютно не випадково до нашого ефіру долучається Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів України. Вітаю вас, пані Юлія. Вітаю. Отже, ми щойно бачили матеріал про те, як українська збірна братиме участь у Warrior Games у США і зараз тренується у Великій Британії. Що означає для нас участь у таких іграх і як організована підтримка бійців? Для нас це дуже важливо, щоб наші захисники і захисниці отримали можливості долучитися до всесвітнього руху з ветеранського спорту, який є одночасно і реабілітацією, і дійсно такими подіями, які залучають до спортивної діяльності і родини. Ви бачите, що наші багато хто приїхав з членами родин. І держава має в цьому підтримувати. Ми зараз робимо все, щоб створити на державному рівні загально таку державну систему інфраструктури ветеранського спорту. Працюємо над цим. Вже в законодавстві є відповідні норми про ветеранський спорт і хочемо зробити його масовим, щоб у кожного куточку України були такі спортивні ветеранські осередки, де би активно змагалися і долучалися до реабілітаційних заходів наші ветерани. І в цьому році, звичайно, дуже важливо для нас було взяти участь в цих іграх у таких складних умовах, в умовах війни, адже наші спортсмени можуть бути також амбасадорами української перемоги. Вони будуть розповідати правду про Україну, правду про російську агресію тут і залучати світові ветеранські організації також до того, щоб розповідати правду про Україну. Я дуже пишаюся тим, що вперше цього року у нас двоє таких змагань. Це Invictus Games, також в Газі були ігри нескорених і ігри воїнів. Наші команди готувалися протягом багатьох років, але, на жаль, через пандемію не могли взяти участь в минулих роках, і це вперше ми беремо участь в Warrior Games. І я хочу сказати, що вперше це зроблено Міністерством у справах ветеранів без будь-якої підтримки з боку бюджету. Тобто ми кошти, які у нас передбачені були на бюджетом, ми передаємо на армію, а повністю через партнерські стосунки з нашими британськими ветеранами ми отримали повністю всі кошти і на перевезення, і на тренування протягом тритижневих зборів, і також будемо змагатися там без будь-якої підтримки будь-яких громадських організацій з України. Це через прямі наші переговори, перемовини і підтримку з нашими британськими партнерами, які надали нам можливість от таких заходів здійснення і тренування, і перельоту. Тобто наша збірна і наші члени родини, тренери і обслуговуюча команда, вона переміщалася з Польщі до Британії саме літаком військово-повітряних сил, королевських, британських. Вони нам надали таку можливість. Ми пишаємося нашим стратегічним партнерством з Британією. І також буде доставлятися наша команда з Британії до Орландо, також цим літаком і назад. І також нам надають підтримку різні ветеранські організації завдяки сприянню і посольству наших, і України в Британії, Британії в Україні, Міністерства закордонних справ. Також наші хлопці і дівчата пройшли перед поїздкою скринінг медичний для того, щоб знати про стан здоров'я і забезпечити саме підготовку належним чином, дякуючи і Міністерству охорони здоров'я. Тобто зараз це була така синергійна команда, урядова працювала і наші міжнародні партнери. Чудово. Іншими словами, тобто завдяки допомозі наших міжнародних партнерів нам вдалося зекономити на ветеранах спортсменах, і це дуже добре, тому що гроші нам все одно потрібні, адже потрібно пам'ятати ще й про тих ветеранів, котрі спортсменами не є. І от наступне питання: яку практичну підтримку на сьогодні міністерство ваше надає ветеранам, членам їхніх родин? Які соціальні гарантії є на даний момент? Це не про спортсменів вже. В принципі, працює у нас основний закон 35-51 про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. Там передбачені відповідні гарантії і по пільгах на житлово-комунальні різні послуги, і на користування там безоплатною проїздом і так далі. Але зараз ми розуміємо, що для того, щоб ветеранську політику зробити дійсно проактивною, щоб ми ж розуміємо, що багато ветеранів потім після нашої перемоги буде
прийде в суспільство, і ми маємо створити їм такі умови, щоб вони стали воїнами відновлення, інтегрувалися в родини, в суспільство і в економіку. Тому ми розробили, вже запровадили законопроект, він вже війшов в силу, про комплексний огляд системи соціальних гарантій, адже у нас соціальна, тобто ветеранська політика протягом 30 років розглядається суто як соціальна. Тобто ми маємо щось тільки надати пільгу і не думати, як людина буде реалізовуватися в житті. І багато таких суто популістичних нашарувань цей закон було закладено. Ми зараз робимо комплексний огляд. Ну, наприклад, зараз є право на надання дротового телефону, проведення в квартиру ветерану. Зараз ми всі користуємося мобільними гаджетами. Тобто це осучаснення привілей, а також створення таких передумов, щоб ветеран увійшов в суспільство і став корисним родині і громаді після того, як він піде зі служби. Цей розвиток освітніх програм, тобто загалом у нас сама така інституційна реформа буде, це створення системи переходу з військової кар'єри в цивільне життя. Це система на стику Міністерства оборони, всіх силових відомств і також ветерана. Тобто за рік до звільнення людина вже має модеруватися Міністерством у справах ветеранів, що їй потрібно, які в неї потреби. Наприклад, це ж досить молоді люди виходять зараз з лав військ від 20 до 45 років, якщо ми беремо мобілізованих. А якщо людина 25 років прослужила і 20 років пішла, то їй 45 років, коли вона пішла зі служби, і вона має принести користі родині і суспільству. Пані Юлія, вибачте, що я перериваю вас. А скажіть, будь ласка, чи я зрозумів? Ми всі зрозуміли, що гряде велика реформа оцієї частини, ну, напевно, що і законодавства теж, взагалі системи. Чи ми будемо користуватися якимось іноземним досвідом? Ну, наприклад, такий досвід має Ізраїль, такий досвід мають країни Європи, Сполучені Штати. А чи вивчається цей досвід? Звичайно, у нас, якщо ми говоримо про політику держави, у нас європейський євроатлантичний курс, і в Європі найбільш досвідченим у цьому плані є саме Хорватія. Тому що саме Хорватія, як і європейська країна, мала війну 30 років тому, і вони створили механізм, вони стикнулися з усіма тими проблемами, з якими можемо стикнутися потенційно ми. Тобто ми зараз завдяки нашим партнерським стосункам з урядом Хорватії отримали перекладений на українську мову вже законодавчу базу стосовно підтримки ветеранів і розвитку ветеранської політики у Хорватії, і активно вивчаємо цей досвід. Звичайно, досвід Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки також вивчається, але я хочу сказати, що ветеранська політика, вона має бути безпеково-соціальною політикою, тому що це на межі безпеки і економіки, і соціальної сфери. Тобто ми не маємо, розуміємо, що це ПТСР, ну як мінімум. І не тільки ПТСР, ми маємо створити умови, щоб, по-перше, да, дійсно реабілітувати, там надати психологічну підтримку тому, хто це потребує медично, але маємо створити всі передумови, щоб людина інтегрувалася в економіку. Ми ж всі розуміємо, що після перемоги нам потрібно відновлювати країну. І ми маємо надати людині, ветерану, інструменти для цього відновлення. У нас є швидке рішення на зараз, яке ми запровадили. Це ми розуміємо, що зараз родини ветеранів, вони дуже часто є тимчасово переміщеними особами в самій Україні. У нас є Український ветеранський фонд, це державна установа, і ми розробили швидку програму швидких грошей, так званих. Це не дуже великі кошти, але для мікробізнесу, для ФОПів, для самозайнятих. Там десь приблизно 20 тисяч гривень, так, ми про це, звісно, знаємо. Пані Юлія, я вам дякую. На жаль, вже час сплив нашої розмови, в нас все дуже щільно в ефірі єдиних новин. Я вам дуже дякую за розмову, за вашу роботу, звісно. Побажаємо нашим учасникам Warrior Games перемог і класного настрою. Чекаємо їх удома. Я дякую вам. Це була Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів України. Дякую.